待自己。我们跟南宁的各位给您送上一待自到。我们南宁，我们都有去。День – це двосторонній меч. Їм володіли полковниці та офіцерський склад стародавньої китайської армії. Та більш проста зброя – їм володіли солдати. Звісно, від цього і техніка Дао гострий лише з одного боку. В даному випадку меч є продовженням тіла. Сейчас вашему вниманию предоставляется тайцзи дзинь, выполнение салатильного линия и тайцзи дао, круглый меч, это меч Матрёвского Николая Анатольевича. Зараз... Тимофей!